Українки і українці міста Львова. В неділю, дня 20 жовтня 1918-го, о годині 11 перед полуднем, зійдіться всі на площу Святого Юра у Львові, де відбудеться маніфестаційне проголошення української державності. Нехай живе Україна! Явіться безуслівно всі! Перш за все, подіям листопада передувала Велика війна, як вона тоді називалася. Маємо розуміти, що люди були втомлені від військових дій, це по-перше. По-друге, ми маємо розуміти, що війна закінчувалася вже з очевидним результатом. І люди, які приймали рішення, які хотіли проголосити незалежність ту чи іншу своїх країн, вони орієнтувалися на 14 пунктів Вудро Вілсона. 14 пунктів Вудро Вілсона передбачали право на національне самовизначення. І в випадку українців треба розуміти, що це право, воно вже було раз використано. Тобто була Українська Народна Республіка проголошена, і був на той момент був гетьманат Скоропадського. Крім того, ми маємо розуміти, що перед Великою війною Галичина, край і Львів, вони жили в умовах австрійської автономії. Фактично це було таке польське самоврядування з можливістю українцям так само займатися розбудовою власного суспільства. Якщо ми не розуміємо цих умов, то нам буде дуже важко зрозуміти, чому саме українці проголосили незалежність 1 листопада. Якщо підійти ближче до самих подій листопада, то ми маємо згадати, що на початку року був підписаний Брестський мир, де австрійці зобов'язалися утворити українську автономію в складі своєї імперії оновленої. Після того цей договір був анульований цісарем Карлом І. Після цього, вже в жовтні, Карл І проголосив відозву до своїх вірних народів, де анонсував перехід Австрії на позиції федерації. І ця федерація повинна була стати новою моделлю співжиття різних народів, і українці, і поляки бачили в тому щось своє. Очевидно, поляки, які домінували у Львові, вони чекали проголошення Польщі, і Рада міста Львова, вона вже 20-го числа проголосила свій намір приєднатися до відновленої польської держави. 20-го числа відбулися два мітинги українців і поляків. Українці класично зібралися на площі Святого Юра, де було місце, де вони відчували себе своїми, оскільки, якщо ми говоримо про Львів, про пам'ятник Міцкевичу, про площу перед міським театром, про площу Ринок, це все були місця, чітко марковані як польські. Відповідно, українці зібралися тут, на площі Святого Юра. Поляки зібралися в ратуші, відбулося святкове богослужіння в Латинській катедрі. Рада міста виявила бажання приєднатися до відновленої польської держави. І вже ближче до 1 листопада треба розуміти, що поляки анонсували приїзд ліквідаційної комісії, яка мала би перебрати владу від австрійського намісника і передати її польським діячам, які би проголосили приєднання до Польщі. Українці, відповідно, змушені були заманіфестувати своє існування. Чому важливо було заманіфестувати? Тому що всі вірили, що доля нових держав, які будуть утворюватися на уламках імперії, вона залежить від волі держав-переможець, Антанти. Тому потрібно було перед тим, як Антанта буде вирішувати долю краю, потрібно було нагадати про себе. Тут теж треба відійти трошки назад і зрозуміти, що українці проголошували державність. Що малося на увазі? Українці прагнули державності в межах оновленої австрійської монархії, де імперія династія Габсбургів мала залишатися панівною, і українці повинні були отримати те, що вони в цьому документі, який вони проголосили, називалося «Українські землі» австрійської монархії. Туди мали входити і певні комітети, заселені українцями тодішньої Угорщини, і Буковина, і Галичина, східна її частина. Східна, ми говоримо умовно, тому що це були такі бажання українців поділити Галичину на східну і західну, згідно з тим, де домінувало яке населення. Але такого поділу простого відбутися не могло по тій причині, що цей поділ не відбувся в межах Австрії. Тому, коли ми говоримо про незалежність, це ми накладаємо свої уявлення про суверенітет. Тому зараз, коли ми говоримо про незалежність, ми розуміємо цю незалежність в сучасному значенні цього слова. Тоді уявити собі, що українці проголосили би незалежність від імперії Габсбургів, було практично неможливо. Поляки були не в схожій ситуації, але був нюанс. По-перше, поляки могли говорити про відновлення Речі Посполитої, про що вони завжди говорили. По-друге, поляки довший час займалися побудовою так званого суспільства, і що перейняли від них українці, що їм знадобилося в подальшому. І поляки орієнтувалися на Варшаву. Отже, в них були
кращі позиції, ніж в українців. Натомість українці, коли говорили про майбутнє своїх земель, вони з одної сторони не могли розірвати з Габсбургами, з іншого боку, те, що відбувалося на Великій Україні, воно не всіма сприймалося. Тобто українські соціалісти, вони говорили про те, що потрібно об'єднатися з Великою Україною. Народовці схилялися до того, що потрібно залишатися в межах тої парасольки Габсбургської, щоб бути частиною того цивілізованого світу. Крім того, всі ще не розуміли до кінця, чим закінчиться оця революція в Росії. І це була дуже, дуже значний фактор, на який зважали всі. Ця російська частина, яка потерпала від революції, вона була таким пугалом для всіх. І поляки про це говорили, що їм потрібно захищати Європу від навали. І українці так само були дуже обережні з тим, щоб проголошувати єдність з Україною по той бік Збруча. Українцям потрібно було встигнути до приїзду ліквідаційної комісії, яка би перейняла владу від намісника і передала її представникам польської держави. Українці постали перед таким вибором, фактично без вибору, коли потрібно було заманіфестувати своє існування, щоб представники великих держав мали з ким говорити. Тому, а оскільки поляки не уявляли відновленої Польщі без Львова, конфлікт був не уникнений. Зараз чин, станом на 18-й рік, переворот. В 20-30-х років відбулася оця трансформація, яку ми знаємо, коли нова ідеологія інтегрального націоналізму диктувала своє бачення історії. Переворот – це було щось негарне, незаконне. Всі ми знаємо, що є стаття за спробу незаконного захоплення влади, нема статті за успішне захоплення. Відповідно, лицарі не могли займатися чимось поганим, які здійснили цей переворот. І відповідно, вони здійснили чин. З якої позиції ми дивимося? Те, що сталося 1 листопада 1918 року, це було закономірним наслідком українського руху, громадянського руху, руху побудови якогось суспільства, прагнення відновити свою колись державу. Якщо ми дивимося знову ж таки крізь ті окуляри, які ми зараз маємо об'єктивно, то ми можемо говорити, що це національно визвольна боротьба. Українське суспільство на 1918 рік – це було досить розвинена, структурована така сукупність людей, де були і посли до парламенту, і посли до Сейму. Це були представники повітів, це були члени різноманітних товариств. Це був наслідок того, що українці вдало скористалися періодом автономії в Австрійській імперії, в Австро-Угорщині. І коли ми говоримо про людей, які проголосили, власне, це проголошення державності австрійських земель, то ми говоримо про близько 500 людей, які з'їхалися до Львова в жовтні 1918 року і ухвалили таке рішення. В тому числі це були єпископи греко-католицької церкви, це були так звані представники повітів. Очевидно, що це не була легальна якась визнана Австрією влада, але це були люди, яких було делеговано. І сама ідея віча, якщо ми говоримо про віче той період, то це є люди, яких хтось уповноважив представляти чиїсь інтереси. Тобто, коли ми говоримо, що проголосили невідомо хто державність, то це було би далеко неправдою. Все в цьому плані в українців було не так добре, як в поляків, але дуже легально і дуже правильно. Українці взагалі дуже багато уваги приділяли законності цієї всієї акції. Тому українці зверталися до намісника. Намісник не міг дати дозволу просто віддати владу. Він передав її своєму заступникові, українцеві. І українець вже передав представникам Української національної ради, які складалися з тих поважних членів суспільства, про яких ми говорили. Тобто фактично українську державу створювали люди готові до цього. Політична нація – це цікавий конструкт. І якщо ми його спробуємо накласти на період Австро-Угорщини, то ми побачимо, що такий собі прототип політичної нації хотіли утворити, наприклад, у Відні. І для того вони прагнули сформувати якусь таку лояльність, ідентичність населення краю. Але з приходом націоналізму, з поширенням націоналістичних ідей, з відродженням націй, що було на той час в Європі модним явищем і прогресивним, очевидно, що цей проект не мав права на існування, тобто політичну націю в сенсі якби Галичини чи Львова ми не можемо про це говорити. Натомість ми можемо говорити про конкурування різних проєктів національних в цей період.
і два з них, український і польський, вони якраз зіткнулися в листопаді 1918 року. І вони не були в сенсі тому, який ми розуміємо політичною, що це члени якоїсь спільноти. Тому що конфлікт пролягав якраз всередині однієї спільноти. Просто кожен з представників цих спільнот, він бачив майбутнє цього краю і міста іншим. Поляки бачили це як п'ємон для польського руху, це була територія, як вони говорили, найбільш незалежна територія розділеної Польщі. Українці це бачили як невід'ємну українську територію, і так само і про Львів. Поляки вважали це містом польським, українці вважали це містом княжим, яке захопило силою поляки, і цю несправедливість потрібно було якось виправити. Тому ні, це не було політичною нацією. Це були етнічні проекти. Шептицький на 1918 рік був визнаним національним лідером і авторитетом. На той час він вже повернувся з ув'язнення в Росії. І Шептицький взяв активну участь в подіях приготування і проголошення державної незалежності тих земель, які входили до складу Австрії, до складу Австро-Угорської монархії. Очевидно, його роль була дуже і дуже вагома в цьому. Але крім того, це дуже важливо, потрібно наголосити на тій ролі, яку Шептицький відіграв протягом війни українсько-польської. В переговорах з поляками, в спробах домовленості, щоб не страждало цивільне населення. Зрештою, оця вся гуманітарна складова, яка супроводжувала українсько-польський конфлікт, вона не обходилася без духовенства. Це духовенство, воно було чітко національним вже на 1918 рік. І греко-католицька церква як українська, і римо-католицька як польська, вони були, звичайно, вони мали свої національні преференції, вони підтримували якусь одну зі сторін цього конфлікту, але вони так само намагалися домовитися, щоб не страждало мирне населення. І ще один важливий нюанс, коли ми говоримо про Шептицького, це його родина. Оскільки з п'яти братів Шептицьких двоє зайняли виразну українську позицію, Клементій і Андрей. Станіслав, він зайняв польську позицію, це був військовий, який командував польськими військами. І двоє братів, які допомагали, грубо кажучи, харчами, оскільки вони залишилися землевласниками, дідичами своїх територій, господарств, вони намагалися якось допомогти Клементію і Андрею в цей час, коли з продовольством і взагалі з матеріальним забезпеченням було дуже складно. Стосовно маніфестації, то це були багатолюдні акції. Наприклад, на польську маніфестацію біля катедри і в ратуші 20 жовтня нараховувалося близько 20 тисяч осіб. Ну, це ми знаємо з преси, очевидно, у нас немає можливості перевірити точно. Українська теж була багатотисячною. Але коли ми говоримо про власні бої, то та чисельність збройних формувань, які брали участь в боях, вона геть не відповідає кількості 200 тисяч, якщо ми говоримо про вуличні бої. Більше того, якщо ми говоримо про те, що українці, вони бачили цю війну як війну професійних вояків, як регулярну армію, і звинувачували поляків в тому, що вони використовують цивільних, наприклад. І це було новим, це було незрозумілим, що війна може проходити по вулицях. Перша світова війна, тобто велика, яку ми тоді, якщо ми говоримо про в тих термінах, які були тоді, то це було вихід на рогатку і передача ключів новій армії. Населення намагалося вижити. Ми, коли говоримо про цивільне населення, ми маємо пам'ятати, що більшість становили поляки, і вони, очевидно, підтримували. Вони долучалися до цього, як вони це називали, руху опору українській владі, захоплення Львова. Українське населення було надзвичайно малочисельним. В українського населення було простіше, тому що був зв'язок з селами підлвівськими, де можна було отримати харчі, дрова і тому подібне. І було величезне єврейське населення, яке проголосило нейтралітет. Цей нейтралітет поляки сприймали як зраду, і за що євреї пізніше поплатилися, коли закінчився конфлікт у Львові, поплатилися погромом. Українці продовжували війну за Львів як велику війну. Вони робили ставку на регулярні частини. Цих регулярних частин на момент проголошення державної незалежності 1 листопада їх було орієнтовно 1600 вояків, декілька десятків офіцерів. Цього було, очевидно, дуже мало на 200-тисячне місто.
За декілька днів цих військових стало ще менше, тому що багато хто зрозумів, що справа зроблена, можна відпочивати. Українці чекали підкріплення з січових стрільців, це регулярна армія. Мали 3 числа до українців приєдналися корпус січових стрільців, який прибув залізницею з Чернівців, це було 800 людей. До сотні чоловік приїхало ще пізніше з Надніпрянської України. Фактично це були дуже і дуже невеликі військові сили. Навіть порівняно з поляками, які рекрутували молодь, які рекрутували членів патріотичних організацій, різних товариств, в поляків явно була перевага. Крім того, в поляків була перевага та, що до них постійно підходило підкріплення. Натомість українці, за деякими спогадами, вони зайнялися побудовою України в своєму окремо взятому повіті. Була ідея така, що організувати справи десь там на провінції, забезпечити, щоб це гарно функціонувало, як за Австрії, щоб все працювало. А цей конфлікт, він, напевно, вважався справою військових. А військових було дуже мало. І фактично це вирішило хід цієї війни. Це цікаве питання, що ми вкладаємо в поняття жорстокість, інтенсивність. Очевидно, зважаючи на ту кількість мізерну, яка брала участь в цих боях, вони були не дуже кривавими, то, що ми розуміємо, з епічними. Але з іншої сторони, ця невеличка кількість людей, умовно кажучи, якщо ми говоримо про те, щоб втримати контроль над залізничним вокзалом, та кількість декілька десятків стрільців, вона фізично не могла цього зробити. Очевидно, були переговори. Недаремно називають такий термін, як «остання благородна війна», коли офіцерів, наприклад, які були солдатів польського того війська, які були затримані в цивільному одязі і брали участь в боях проти українців, їх відпускали під чесне слово офіцера, що вони більше не будуть такого робити, підступу, тобто не в формі воювати. Тут ми можемо говорити, що ця війна дійсно не надто кривава. Хоча з іншого боку, використовувалася артилерія, звичайно, що снаряди потрапляли не завжди туди, куди потрібно. Звичайно, що люди один одного вбивали, і говорити про те, що це якась сильно благородна річ, теж не вийде. Історики подають якби цифри фактично втрат української і польської сторони. Ми там можемо говорити про декілька сотень загиблих, до 1000 поранених з кожного боку. Так само ми маємо згадати про жертв погрому 22 листопада в єврейському кварталі, де поранених було, очевидно, більше 1000. Загиблих було до сотні людей, якщо не помиляюся. Фактично для 200-тисячного міста, якщо ми дивимося з сучасної перспективи, а сучасна перспектива нам продиктована і досвідом Другої світової війни, і сучасними подіями, то жертви були доволі незначні. Класично цвинтар Личаківський вважався, якщо можна цей синонім застосувати до цвинтаря, він вважався елітним. Там ховали визначних громадян міста, багатих людей. Янівський цвинтар і інші цвинтарі навколо Львова, вони вважалися такими більш, як би це сказати, пролетарськими. Крім того, що дуже важливо, поляки ще в часи австрійського панування, вони формували на Личаківському цвинтарі свій національний пантеон. Там спеціально ховали учасників січневого повстання на окремо виділеній ділянці, робили це з помпою. Робили це для того, щоб підкреслити статус міста як польської твердині. І очевидно, що після закінчення війни, який її був результат, теж треба брати до уваги, що цей пантеон, він був утворений поляками для того, щоб підкреслити те, що оборонці Львова знайшли свій спочинок на найбільш престижному цвинтарі. Янівський цвинтар – це місце поховання більш простих людей, так само, як цвинтар на знесіння, на збоїсках і на інших цвинтарях, про які ми там рідко згадуємо. Ми знову мусимо повернутися до тої легальності, на яку дуже сподівалися українці. Вони проголошували державність на українських землях Австрії, тому що була австрійська монархія, без якої вони не уявляли свого майбутнього. Коли цісар зрікся фактично, формально він відсторонився від участі в управлінні державою, фактично це було потрактовано як зречення, і не залишалося іншого виходу, як проголосити свою державу. І тут треба пам'ятати, хто організовував цю українську державність. Це були юристи, це були адвокати, публіцисти,
люди, які хотіли все провести правильно. Всі ми жертви обставин, і питання в тому, що вони могли бути просто жертвами обставин, але вони вирішили цими обставинами якось не те, щоб скористатися, але діяти, зважаючи на ті обставини. Це доволі відважний такий авантюристичний на перший погляд крок, але пам'ятаємо, що потрібно було заманіфестувати свою присутність, що всі дивилися і оглядалися, що скаже Антанта. Ніяк населення не відреагувало, тому що фактично два тижні тривають бої в місті. В місті фронт проходить по переважно польських і єврейському кварталі. І населення, очевидно, чекало, коли це все закінчиться. Так що? І крім того, треба розуміти, що населенню не сказали по радіо чи по телебаченню, що утворилася держава. Інформація передавалася зовсім іншими методами. І важко, в принципі, реагувати, коли воюють регулярна армія. Цей міф, він характерний для українців, і для поляків. Поляки повертали Річ Посполиту. Українці повертали княже місто Львів, яке колись дуже давно захопив польський король. І воно стало польським. Вони повертали обидва своє, і кожен мав для цього якісь підстави, які він вважав вагомими. Поляки мали досвід автономії, поляки мали досвід керівництва краєм і управління містом. Українці мали глибший досвід і опирали на те, що територія навколо Львова, вона є переважно українською. Очевидно, відповідно, ця столиця, вона має повне право вважатися столицею української держави. Звичайно, без цього ніяк, і дуже важко воювати, якщо ворог не жорстокий. Для українців вважалося доказом звірств і жорстокості те, що серед поляків воюють молоді люди, студенти, люди в цивільному одязі, які не в формі, яких важко ідентифікувати, люди, які влаштовують засідки, і це вважалося прикладом неблагородної війни. Для поляків дзеркальна ситуація, вони вважали, що регулярна армія, яка воює проти дітей, проти, як їх пізніше назвали, орлят, це теж дуже-дуже жорстоко і неправильно. Перші тижні дійсно українці вважали, що вони отримали владу і можна було дуже і дуже лояльно ставитися до населення міста. Українці не перекрили рух трамваїв, наприклад, якими перевозили зброю. Українці не брали заручників, це теж є в літературі, що це була велика помилка, як то вважав, що потрібно було брати заручників і контролювати, щоб це населення не чинило перешкоди до встановлення української влади. Були випадки відпускання офіцерів під чесне слово, що вони більше не будуть виступати проти української держави. Українці домовилися, український корпус січових стрільців домовився з польськими загонами, що вони припиняють один одного атакувати, і відбулися переговори. Коли ці переговори тривали, з'явилося підкріплення, і цей польський офіцер, який, власне кажучи, очолював це підкріплення, він потрактував ці переговори як самоуправство цієї частини. Відповідно, всі українці, які прийшли на переговори, були затримані і ув'язнені, захоплені в полон фактично. Так само це уяв про благородну війну. Ми можемо говорити, коли проводили переговори, переговори тривали декілька разів, зупинялися військові дії, але з кожною цією зупинкою, оскільки ситуація диктувала так, що поляки ставали все сильнішими, підбувало все більше підкріплення, українці трактували ці всі переговори як отакий от спосіб заговорити ситуацію. І поки в них не є достатньо підкріплення, вони намагаються говорити з українцями, а потім ні. Тому фактично благородна війна – це теж один з міфів. В міжвоєнній Польщі дуже важливим був міф про оборону Львова. Фактично він став одним з наріжних каменів, на яких ґрунтувалася вся ідеологія Другої Речі Посполитої. Воно стало в один ряд з битвою за Варшаву, цим чудом над Віслою. І от в цьому контексті ідея про те, що діти Львова виступили оборонцями, львівські орлята, він був дуже важливим. Плакати з орлятами висіли в кожній школі. Але ми маємо пам'ятати, що третину населення Польщі становили не поляки. І ця ідея про те, щоб діти захистили Польщу, вона не сприймалася теоретично кожним третім учнем в школі, який бачить цей плакат. З іншого боку, ми бачимо, що ця бруталізація війни, коли використовуються діти, цивільне населення, коли йде війна на вулиці, в будинках, вона теж стала предметом гордості для Другої Речі Посполитої. Хоча, з іншого боку, Йозеф Пілсудський сказав, що Львів захистили діти в меншій мірі,
трошки більшій мірі їх захистили поляки зі східної частини Галичини, але основний удар прийняли на себе члени польської військової організації з королівства, тобто з тої частини, яка була під владою Росії, ці польські мілітаризовані загони. І фактично Львів, з одного боку, це такий символ для поляків, для героїзації, з іншого боку, це дуже важливий привід задуматися, як можна таку річ, як участь дітей в війні, потрактувати як героїзм. Для українців це в 30-х роках став символом чину, про що ми говоримо, листопадовий чин, це став прикладом геройства, коли ідея про те, що можна переговорами вирішити ситуацію, орієнтуватися на союзників, вона заступається новою, більш актуальною на той час ідеєю, що все вирішує сила. І героїзація січових стрільців і учасників листопадового зриву має теж прикладом такої героїзації.